ранку. На годиннику 7:30, тож ми розпочинаємо випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова і до подій. У Миколаєві організатори фестивалю повітряних зміїв і співробітники аварійно-рятувальної та протипожежної служб комунального підприємства «Миколаївський міжнародний аеропорт» спільно з рятувальниками загасили палаючий літак Ан-24 та евакуювали 42 людини, які знаходились на борту. Саме така легенда була вигадана керівництвом служб оперативного реагування для чергових навчань. Пілот літака Ан-24 зв'язався з Миколаївським міжнародним аеропортом та попросив аварійну посадку через несправність машини. Згідно легенди, під час посадки з літака почало витікати пальне. До місця надзвичайної ситуації були залучені 45 рятувальників та 6 спеціальних автомобілів. Перше, що вони зробили – проклали пінну подушку, аби повітряне судно не спалахнуло. Після імітації посадки літак спалахнув. На борту перебували 38 пасажирів та 4 члени екіпажу. Аби допомогти людям, рятувальникам довелося вирізати шматок корпусу літака. Всіх людей дістали з літака. Через аварію травмувалися троє осіб. Можна, тільки не жирно. Із 38 членів пасажирів три були у тяжкому стані, котрим безпосередньо була надана перша медична допомога, і вони були доправлені до медичних установ. Слухайте, в полігені там було 48 пасажирів, Кожні навчання ми проводимо для того, щоб виявити ті, можливо, невеличкі шероховатості чи недоліки, які є, та в подальшому відпрацьовуватись все більш якісно та добре. Скажімо так, в даному випадку основною завданням під час ліквідації кожної ситуації є оцінка задовільна або незадовільна. Ми або впоралися з завданням та врятували людей і загасили пожежу, або не впоралися. В даному випадку всі підрозділи, які залучалися, впоралися з поставленим завданням. Планові навчання рятувальників та співробітників комунального підприємства «Миколаївський аеропорт» тривали півгодини. Володимир Степанов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на Миколаївщині відзначили Міжнародний день поля. Виставка сільськогосподарської техніки, зустрічі із селекціонерами та аграріями відбулись в селі Сенчине. Важливо те, що ми відкриваємо Дні поля в Україні. З півдня починається в нас, потім Херсон, Одеса і пішли на північ. Це експериментальний земельний майданчик аграрного університету. Щороку на цьому полі збираються аграрії з усієї України. Тут вирощують понад 200 сортів пшениці. Це серія сортів, які створені останнім часом методами молекулярної генетичної інженерії, перенесенням генів від диких співродичів. Зернові культури, які тут ростуть, адаптовані до клімату південного регіону. Зона ризикованого землеробства, кажуть аграрії. Основна небезпека – засуха. На цьому унікальному полігоні представлені всі нові сорти української селекції і 24 сорти трьох німецьких компаній. І сьогодні можна порівняти, які сорти кращі, які витримують таку посуху, яка є цього року, і ті, якої немає. Присутнім розповіли, за рахунок якого мінерального та мікробіологічного підживлення вдалося зберегти експериментальні зразки зернових. Кожен з них вже реагує по-різному. Якщо ось коли буде проходити тут вже огляд, то ви побачите, що одні більш стійкі до засухи, інші менш стійкі. Тобто ось це для нас також цікаво. І ми собі тут спостерігаємо, як наші препарати працюють на тому або іншому сорті з тим або іншим періодом вегетації, в паркетних умовах. Тобто ось це дуже важливо, що тут величезна колекція і є з чим порівняти. Окрім роз'яснень стосовно селекції зернових культур, аграріям надали можливість ознайомитися та порівняти агрегати сільгосптехніки. Скажу так, я дивився до цього декілька варіантів різних фірм, так сказати, не будемо називати яких. Дуже вражає, довольно хороша машина, високий клас, дуже ефективна.
Від якості обробки ґрунту залежить і якість врожаю. З експериментальних полів селекції потрапляють вже на поля звичайні. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00. Не перемикайтесь.